Дорогі наші, всім привіт! Як ваші справи? Якщо ви нас добре бачите і чуєте, будь ласка, нам помахайте. Так, я так розумію, що нас бачить лише Даша. Женя, ти нас бачиш, чуєш добре? Так, а чого тоді мені не помахала? Так, бачу, ще до нас під'єднується. Як ваші справи, народ? Добре? Супер! Супер! Ви готові до заняття з акторської майстерності? Ну, хто готовий, посміхнемося, давайте. Бачу ваші посмішки, круто, класно. Ну що ж, ми починаємо. В нас акторська майстерність з Ольгою Канарченко. Олю, привіт! Так, привіт, народ! Рада бачити своїх маленьких учнів, хоча яких маленьких, вже дорослі особистості. Так, як завжди, Оля напланувала купу справ, купу завдань, тому починаємо одразу з нашої артикуляційної розминочки. Добре? Олечка, зачекайте, будь ласка, зачекайте, Каріна, що ти хотіла сказати? Коли ми ото казали «Привіт, я з міста». Я так і знала, коли Даша каже, що Каріна хоче щось запитати. Я така, я знаю, що вона хоче нас запитати. Так, дивись, Каріночка, вже, як мені передала Марина, керівниця нашого каналу, що вже монтується, я так розумію, або сьогодні ввечері, або завтра. Тобто ось вже зібраний весь матеріал, вже ми його віддали людині, яка це справу монтує. І я так розумію, да? Дашуля, ти в курсі, не в курсі, можливо, я десь когось обмовлюю. Сьогодні зранку пішов в монтаж відео. А мається на увазі, коли в нас буде прем'єра на каналі? Точно невідомо поки що, чи все ж таки? Я думаю, що сьогодні-завтра ми очікуємо. От, все, значить, бачиш, я все правильно сказала. Або сьогодні, або завтра. От, тому обов'язково слідкуйте за новинами. Я сама дуже-дуже чекаю, бо там є такі, як правильно сказати, експромти від нашої команди. Тому буде дуже цікаво. Так, окей, все, всі спитали те, що хотіли? Так, можемо починати. Тоді починаємо нашу... А, ні, все ж таки Світлана хоче щось спитати. Зараз, Світланочка, тобі включать. Тебе звати Світлана, чи як тебе звати? І знову виключився звук. Ні, стоп, треба звук включити, бо ми тебе, зайчику, не чуємо. Я, на жаль, Світланці не можу вімкнути звук. Світланочка, ми включили звук, тепер твоя черга включити звук на своєму девайсі. Софійчка, тобі може хтось з дорослих допомогти? Давай так, як тільки зайде твоя мама або хто там поруч, ти обов'язково скажи про те, що тобі треба включити звук, бо ми тебе не чуємо, на жаль, ми не можемо тобі допомогти, добре? Як тільки тобі хтось з дорослих включить звук, ми обов'язково тебе запустимо, і ти зможеш спитати, або просто сказати, що ти хотіла, добре? Бо, на жаль, ми, на жаль, не всесильні, є речі, які від вас залежать. Ромчик, в тебе рука не болить? Бо ти мені ось так машеш, я думаю, треба щось Ромчику. Ні, Ромчик, ми тебе не чуємо зараз, хвилиночку. Включіть ще Ірині Мельничук, останнє щось, напевно, Ромчик хоче сказати. Кажи. Я сам для мами зробив каву. Мій ти зайчик. Ой, як приємно, коли хлопчики, синульки за мамами ухажують. Забули, піклуються. О, так, все, народ, починаємо, бо я так дивлюся вже на оченята деяких дітей, вони думають, ну ця Оля ще довго буде говорити, чи ми все ж таки розпочнемо наше заняття. Женя вже і ручку підклала під голову, так набридло їй чекати. Все, розумію, починаємо. Робимо нашу розминочку, починаємо, як завжди, з широкої посмішки. 10 разів, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Олесь, а ну ширше посміхаємося. Шо? О, так це ж інша справа. Є 7, 8, 9, 10. Є. Розслабляємо. Вау, Каріна вже підключила ще й подружку на заняття. Зорю привела. Супер. Дякую тобі, Каріна. У нас
популяризує наші заняття. Супер, рухаємося далі. Тепер перекусуємо нашу нижню губку. Перекусили, тільки обережно. І рухається тільки верхня. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є, поміняли, прикусили верхню губу. Рухається нижня. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є, розслабили губки. Так, в мене прохання, все окей, рухаємося далі, прохання вже виконано автоматично. Скрутили губки в трубочку, сильно прям натягнули, і трубочкою робимо кругові обороти. В одну сторону крутимо, крутимо, дивлячимося, бачимо всі. Микола, тільки крутимо не всією головою, а тільки голова стоїть на місці. Тільки губку. І в іншу сторону. Є, розслабили губки. Супер, рухаємося далі. Наступна наша вправа – цьомчики. Відправляємо один одному цьомчики. Трубочку скрутили, широко посміхнули. Трубочка. Сніжка, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Розслабили. Молодчинки. Далі, наступна наша вправа буде пов'язані з язичком. Язичком малюємо сонечко перед зубками. Ось таким чином. Перед зубками. 5 разів в одну сторону, 5 в іншу. Поїхали. І в іншу. І ще разочок. І в іншу. Я розслабили язичок таким чином. Супер. Наступна наша вправа. З язичком робимо ухильчики в щічку. І можна ще швидше. По два рази. Златочка, після розминки обов'язково тебе спитаю. Так, наступна наша вправа. Розслабляємо язичок. Увага, треба дістати язичком до носика і до підборіддя. Поїхали. Я розслабила язичок. Тепер язичок рухається в сторону. Широко відкрили роти. І язичком в сторону працюємо. Молодці, всі широко відкрили, навіть нема кому зауваження робити. Як не цікаво, всі молодці. Умнічки, молодчинки, розслабили язичок. І остання наша вправа, яку ми з вами зробимо, я її називаю лопата ковш. Язичок впав. І ковшиком зібрався і сховався. 10 разів. Поїхали.
Є, yeah, супер. Розслабили всі м'язи. Дискотека. Yeah. Розминочка закінчилася. В нас Марія і Злата хотіли щось спитати. Прошу, давайте, бо я бачила, Марія Ренінська знову ручка з'явилась. Включаємо мікрофончик. Зараз два питання, будемо рухатися далі. Марічка, Даш, ми включили Марії мікрофон? Це їздечку не купила, то я навчилася, і мама мене вчила кого-то разу плачу. То я навчилася з якоюсь читайкою. Суготок мій ховить. Ага, зрозуміло. Ти працюєш там і на моїх заняттях, і на інших, так, заняттях? Умнічка. Так, Златочка, що хотіла? Я бачила, ти ручку відправляла нам. Зараз включать мікрофончик. Угу, кажи. Що забрала там, де язичком отак два рази, то це схоже, як будто ми щось жуємо. Є, так, є така справа. Окей, молодці. Це дуже класно, коли спрацьовують асоціації. Дуже класно. Для актора це важливо. Так, Ромчик, ну дуже маше мені ручки, 100% щось хоче сказати. Ромчик каже, стоїмо на ніжки. Давай, Ромчик. Знаєте, я втомився. І хочу відпочити. Бідняжечка, ну піди приляж на диванчик, полеж трошки, зайчику, звісно. А я в тебе в кімнаті. Вже в кімнаті? Ну, не, стрибай на ліжко, відпочивай, а я буду там щось розповідати кончиком. Так. Окей, давайте зробимо ще одну вправу і потім повернемось до наступних питанчик. У нас зараз тоді буде... Я дуже люблю з вами спілкуватися, але ще переживаю, щоб ми все стоїли. Тому трошки поспілкувались, попрацюємо, потім... Світлана, Микола і Леона, я до вас повернусь після наступної вправи. Стаємо на ніжки, я разом з вами. Дивіться, ми зараз попрацюємо над буквочками, над вимовою, щоб вона була чітка, щоб вона у вас була енергійна. І тому ми будемо казати букви і разом з тим певні вправи. Почнемо з буквочки Р. Уявіть, що ви тягнете канат, і з канатом, ось цим рухом кажемо букву Р. Ось таким чином. Р, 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 Р. І ще разочок. Р, Р, Р. Молодчинки, рухаємося далі. Тепер з вами нібито зробили змію, яка спускається по дереву вниз, і кажемо буквочку С. Поїхали. І втекла змія. Угу. І останній раз. Є. А тепер взяли іншу ручку, і це в нас мушка літає. І робимо ось так. І полетіла. Угу. І останній раз. Супер. Тепер будемо з вами боксерами. Ми готували два кулачка, дві ручки. І дивіться, один кулачок К, інший кулачок Г. Поїхали. Стоїмо. К. Г. К. Г. К. Г. К. Г. К. Г. К. Г. Є. Супер. Наступний. Зараз будемо грати з вами сніжками. З однією ручкою кидаємо буквочку Б. З іншою ручкою кидаємо П. Так, граємо сніжки. Б. П. Б. Тільки сильно кидаємо. П. Угу. Б. Угу. П. І ще. Б. Угу. П. Молодчинки. А тепер робимо так. По секрету ніби розповідаємо, попереджаємо з буквочки Ц. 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 Угу. Ц. Чітко вимовляємо, як я. Ц. Угу. Ц. Є. Ц.
це ніби по секрету, а тепер ніби один одного сварено з буквочкою «Чи». «Чи», я тобі сказала. «Чи», а не «Чи», а не «Чи». Угу. «Чи». Угу. «Чи». І ще разочок «Чи». Супер. І давайте ще запустимо буквочку «Ф» з хвилею. Ось так. «Фу». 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 І ще разочок «Фу». І останній раз. «Фу». Є. Супер. А тепер наші буквочки будемо об'єднувати в слово сполучення. Давайте візьмемо букву «Ф», «Р», «Фрі». Дивіться, в нас є голосні «І», «Е», «А», «О», «У», «І». Їх треба вивчити, вони завжди йдуть у нас в цій послідовності. «І», «Е», «А», «О», «У», «І». І тепер до них додаємо «Фри». «Фрі», «Фре», «Фра», «Фро», «Фру», «Фри». Дивіться, як ми їх посилаємо. Ось так. «Фрі», «Фре», «Фра», «Фро», «Фру», «Фри». Всі разом. Поїхали. «І», «Фрі», «Фре», «Фра», «Фро», «Фру», «Фрі». Є. Тепер беремо такі буквочки. «Б», «Пі», «Б», «Пі», «Б», «П», «Б», «Па», «Б», «По». Вони дуже важко їх говорити, тому ми ставимо їх разом. Поїхали. «І», «Б», «Пі», «Б», «П», «Б», «Па», «Бупо», «Бупу», «Бупи». Угу. Далі. «Дті». Полетіли. «Дті», «Дте», «Дта», «Дто», «Дту», «Дти». Угу. І останнє, що ми з вами скажемо, це «рлі». Полетіли. «Рлі», «Рле», «Рла», «Рло», «Рлу», «Рли». Супер, молодчинки. З артикуляційною розминкою завершили, зробили з вами право на сценічну мову. І зараз останнє, що зроблю, і переходимо до ваших питань. Добре? Отже, зараз ви, перше роблю я, потім робите ви. Домовилися? Повторюємо. Ми зараз будемо з вами казати такі словосполучення, як «ой», але вони будуть звучати в різних настроях. Домовилися? Спочатку роблю я, потім ви. «Ой». Угу. «Гай! Ой-ой-ой-ой-ой! Ай-яй-яй-яй-яй! Ой! Ась! Ой-ой! Ай-яй! Ой-ой-ой-ой-ой! Ай-яй-яй-яй-яй! Ось! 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 Ой-ой-ой-ось! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай! Ай! Дай! Дай! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай! Ай-яй-яй! Ой! Та ось! Ой-ой-ось! Ой! Ось! Ой-ось! Ай! Ай! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй! Ой-ось! Ось! Ась! Ось! Ой-ось! Ай! Клас!
Клас, молодці, умнички. Так класно за вами слідкувати. Навіть якщо вас не чую, але все одно я бачу, як ви відіграєте ці ой-ай. Так, у нас невеличка пауза. Пауза на діалог. І потім знову будемо ставати. Я для вас підготувала тренінг, який називається «Прогулянка в парк». Але давайте, як я обіцяла, питаннячка, ваші побажання, хто поставив ручку. А Софійка, я так розумію, Даша, у нас, да, Світлана Асмолова підписана, чи ні? Включіть, будь ласка, Світлані Асмолові, поспілкуюся. Я б з радістю включила, але я не можу. Ми вже тобто так і не... Так, зайчику, красивих рожевих окулярах. Ми не можемо включити тобі звучок. Ти маєш сама його включити або попросити когось дорослих. Дівчинка в рожевих окулярах, який підписан аккаунт Світлана Асмолова. Зайчику, ми не можемо включити. Я не зможу тебе почути, поки ти сама не включиш мікрофон у себе. Микола, Люба Поліщук. Микола, прошу. Привіт. Кстати, ну, тогда делай то, что на луг, где овоцы были, да? Ще разочек. Где были овечки были. Ага. Да, я после этого уже научился делать, да, я сделал такой антитет. Вот и пим, пим, пим. Ага, я зрозуміла. Под этим, да, хвост даже. Это я покажу, что меня вдохновило на это. Вот этот по ЭКТО. Я зрозуміла, так, я пам'ятаю, я бачила ці роботи в нас на телеграм-каналі. Добре, умнічка, бачиш, у нас Микола ходить на всі заняття. Так, Настя, включи, будь ласка, собі картинку, і якщо в тебе є питання, ми з задоволенням тебе послухаємо. Давайте послухаємо Златку, поки Настя вмикає відео. Домовились. Златуся, каже зайчику, що ти хотіла? Я хотіла запитати, а будуть сьогодні скоромовки? Сьогодні ні. Ну, просто я стараюся щось новеньке, ну, періодично міняти, тому сьогодні скоромовок не буде. Ти не дуже розстроїлась? Ні. Фух. Так, Леоночка, привіт. Каже зайчик. Здравствуйте. Я гуляла, подвигнула ногу, теперь больно ходить. Ой, ти зайчик. Ну, будьте, будь ласка, обережні. Я розумію, що влітку хочете лазити по деревам, бігати, стрибати. Але будьте обережні, домовилися. Трошки краще зараз посидіти, відпочити, бо якщо рухатися, знаю по собі, з гіпсом зіграла колись виставу, і після того маю тепер проблеми зі своїм коліном, тому що теж мені вдома 3 тижні не сиділося. Краще, якщо щось болить, обудьте вдома і будьте обережні, будь ласка. Добре, Леночка? Добре. Окей, Леночка щось хотіла в нас щось питати. Привіт, Лінуся. Привіт, я хожу не на одне заняття, я хожу на три заняття я хожу. Угу. Тобто всього 4, тільки 3? Так. Да. Умничка. Треба буде якось посадити перед вами сина, включити вам цей мікрофончик, щоб ви розповіли, як ви багато займаєтеся. Бо він в мене пропадає весь час в парку. В нього літо, канікули, він не хоче навчатися. Так, Марія Ремінська, прошу, останнє питаннячко від Марії, і будемо рухатися далі. Хотіла спитати, що в мене був такий мікрофон, де я на нього говорила, і він там, коли говорила, він зустрічався, що мікрофон звичайно тільки на комп'ютері. Зайчику, Марічка, ти так швидко все розповідаєш, трошки не голосно, я, чесно кажучи, не все почула. Але коли мікрофон включається, його не треба перебирати, бо там це була одна частинка, яка все була вдома. Ага, зрозуміло. Я носила її там, то я її це не показала. Окей, зрозуміла. Так, наступні питаннячка залишаємо через вправу, добренько, бо якщо ми багато будемо говорити, ми багато чого не встигнемо. Тому зараз робимо ще одну вправу, і до ваших ручок ми ще повернемося. Отже, знову встаємо на ніжки, відпочили трошки. Значить так, зараз знаходимо собі куточок, щоб ви могли рухатися, будуть у нас рухатися всі, крім Леоночки, щоб вона берегла свою ніжку. Отже, що ми робимо? Ми будемо рухатися з вами в трьох швидкостях. Три швидкості. 1, 2, 3. Отже,
перша швидкість має бути спокійна, повільна. Знаєте, коли зараз на вулиці така спека, просто ходиш, знаєте, як вижити лимон, нічого не хочеться. Ні до чого не хочеться торкатися, бо тобі одразу так. От давайте візьмемо цей настрій, так? Воно спекотне, немає сенсу щось робити. Це буде перша швидкість. Тобто, коли я кажу перша швидкість, ви в цьому настрої, коли от нічого не хочеться, просто рухається покінна. Не обов'язково по колу, можна десь зупинитись, подивитись вікно, десь спинкою. Ось так, знаєте, хаотично рухаємося. Друга швидкість. Друга швидкість – це коли в нас хороший настрій. Коли ми, наприклад, йдемо на річку, або в кіно, або на пінку з друзями. Тобто в нас завжди класний настрій. Ми можемо десь підстригнути, там, щось покрутитися, але також рухаємось по кімнаті, просто ви відчуєте, що це зовсім інший настрій, інша швидкість. Так, коли ми йдемо в кіно, то ми навряд чи ставимо там кіно. Кіно, сьогодні, кіно, класно, класно, класно. І третя швидкість – це коли ми запізнюємося в кіно, або на річку, або на зустріч з друзями. Тобто ми вже поспішаємо, ми десь паніка, треба встигнути обов'язково. Блін, я забула кепку назад, повертаємося назад, біжимо. Тобто ось тут має бути цей момент супершвидкості, але важливо не бігти, не біжимо прямо так, йдемо, але поспішаючи. Добренько? І увага, в нас буде три швидкості і плюс ще буде три завдання. Тобто, коли ви будете рухатися в цих швидкостях, я буду робити хлопочки, ви маєте їх чути. Один хлопочок, видите, стоп-кадр, зупинилися. Один хлопочок. Два хлопочки. Це вийшли в одну сторону, повернулись, маєте йти в іншу. Повернулись, де? Тобто, йшли, повернулись. Зрозуміли? Коли я роблю два хлопочки, змінюється напрямок. І коли я кажу комар, ви його маєте хлопочком зробити. Зрозуміли? Отже, ви рухаєтеся, я за вами слідкую. Починаємо з другої швидкості. Поїхали, дивлюся. Друга швидкість, весела. Угу. Каріна, Зоря, можна рухатися? Можна рухатися, не стояти на місці, а йти, гуляти. Ось по всій території кімнати. Є. Один хлопочок, стоп-кадр. Чого в мене рухаються картинки? Стоп-кадр. Зупинились. Завмерли. Є. Рухаємося далі. Друга швидкість. Друга швидкість. Рухаємося в настрої. Угу, молодці. Два хлопочки були. Поміняли напрямок. Вийшли. Ось. Ще разочок. Да? От вийдете. Пам-парам. Хоп. Повернулись. Йдете в іншу сторону. Повернулись. Йдемо. Два хлопочки. Знову повернулись. Зрозуміли? Йдемо, увага, третя швидкість, запізнюємося, паніка, Олесь, не на одному місці стоїмо, а прямо рухаємося по всій кімнаті, тобто бачили, як я, ось я йду, треба взяти, рухаємося по всій кімнаті, вони мене вже чекають, паніка, і тут, хоп, клапок, зупинились, такі, зупинились, завмерли, ніхто не рухається, Ромчик, ніхто не рухається, стоїмо, один хлопочок, стоп-кадр, тільки можна дмухати на пейсик, більше нічого не можна, є, молодці, рухаємось, увага, перша швидкість, згадуємо, блін, ти на заняттях таку спеку, немає сил. Де моя водичка? Ой, так далеко не хочу йти до водички. Ой, як жарко. Комар! Комаря, пам'ятаємо? Треба вбити. Я кажу, комар, вбили комаря. Є. Йдемо далі. Перша швидкість. Йдемо. Микола, Коля, не ти хлопаєш, а коли я роблю хлопець, ви зупиняєтесь. Є. Третя швидкість. Рухаємося в третій швидкості. Запізнюємося. Ходили, бродили по кімнаті втомлення, тепер запізнюєтесь на заняття.
Ой-ой-ой, тільки не запізнюся. Ні, паніка, я запізнююся, мама буде на мене кричати. Олесь, потім обов'язково дам слово. Зараз працюємо. Бачу ручку. Все окей. Є. Мама буде сваритися, скаже, що я знову запізнився. От я тітя Мотя. Його. О, молодці, тільки Селім один бігає. Селімчик, стоп, стоп, кадр був, стоп, зупинились, пам'ятаєте? Це стоп, завмерли. Є, друга швидкість, згадуємо, яка в нас друга швидкість, згадуємо. Весела, да, ух, все, ви пробігли 100 метрівку, тепер, здається, не запізнюєтеся. Все окей, є. Комар. Ще один комар. А ще один комар. А тепер дивитися навколо, на себе, і розумієте, що ви в лісі, де купа комарів. Розганяйте їх бігом, бо вони вас зараз покусають. Розганяйте комарів, розганяйте. Киш. Кусається нас. Кусають у вас. Ось, якогось вбили вже, і тут вбили. І ще комар. А ну, тікайте від комарів, тікаємо. Вони зарану. Тікайте від комарів. Олесь, тікай, що ж ти стоїш? Тікай, Злата, тікай від комарів. Що ж ви сидите? Вони зараз вас покусають. Рома, все, ти будеш весь закусаний, посидиш на місці. Є, стоп, молодчинки. Фух, видихнули. Так, а тепер можете ось так просто підняти ручку, кого дуже сильно вкусили комарі. Є такі? Когось вкусили комарі? Злату. Так вкусили, що вона аж впала. Окей, добренько. Дуже важливо. Взагалі, чому я ось ці всі штуки розповідаю? Я зараз поясню. Тобто, наприклад, коли я кажу комар, це не значить просто, да, зробити хлопок. Ні, побачити, ось він літає, оцей комар. Або ось так відмахнутися від нього. Я маю побачити, ось він літає. Такиш, кажу тобі, блін, ще один. Тобто ви маєте уявити цих комарів, ось тоді ви будете справжніми акторами, і глядачі будуть сидіти і думати, вона що, реально там бачить того комаря? Може це вона, він не грає, а там реально комар? Зрозуміли, настільки ви маєте уявити, і не просто весь час, ось так, да? Джинь, як робить, джинь. Комарі, вони ж з різних сторін літають, так само і ви. Якийсь сів. О, може навіть його ось так на ручку, ви його вбили. Кіть. Дивись, навіть кровушки вже моєї попив цей комар. От же ж. Баранка буде, вкусив мене ось тут, дивіться. Бачите, вкусив. Всі побачили? А це він мене не вкусив, це я собі уявила, що це комар. Просто. Зрозуміли? Це важливо акторам уявляти таку історію і зробити максимально реальну, щоб ці повірили, хоча насправді комаря не була. Так, окей, давайте знову до питаннячих, якраз ви трошечки відпочинете, бо я вас заганяла. І буде наступна вправа прогулянка по парку. Так, Олесь, скажи, будь ласка, що ти там хотів спитати мене? Коли це була на один скорість, я прям упав. Ти хоч не поранився? Ні. Фу. Бо потім прийдеш після заняття до мами в синяках, мама скаже, боже, дитина, де ти була? Я тебе більше туди не відпущу. Що ж ти прийшов в синяках і царапини? Златуся, що трапилось? Питай мені, зайчику, що ти вже щічки надув, здається. Чи все окей в тебе? Все окей, я просто хотіла сказати, що я ввечері вчора гуляла і... Ось так, як ми оце уявляли комарів, тільки вони до мене пролітали, не були яві. Справжні були. Ну, в якомусь сенсі це добре, тому що ти якраз могла сьогодні згадати, як ти себе поводила вчора, і тобі треба було просто це все передати. Бо зараз дійсно дуже багато комарів. Так, далі, що хто в нас ще тримав ручку? Матвій. Прошу, Матвійчик, що ти хотів спитати? Зараз всіх спитаю, хто ручки тримає. Дивіться, який в мене тваринка. О, дуже класно. Як його звати? Ізі. Дівчина.
Ти на неї не наступив, поки ми тут займалися, поки ти ганяв по кімнаті? Ні, вона тут бігала. А, вона також поспішала, бігала в наших трьох швидкостях. Окей, дуже приємно познайомитися. Клас. Окей, Лінуся, давай, Леночка, що? Потім буде Марія, Світлана, Олександра. Давай, Лінуся. У мене є вдома один кіт, його звати Грем. І в мене є вдома дві черепахи. І черепашона. Окей, ми, до речі, обов'язково приділимо увагу вашим тваринкам, але після того, як випустимо наш ролик про міста. Марійчка, що хотіла спитати? Зараз включимо мікрофончик. Кажи, Марія, привіт. В мене теж є собака, він цвершнауцер, і є одна черепаха. Ну, я ага. Зараз її, я не можу її показати, бо я в бабусі. Окей, я зрозуміла, але вони дуже милі, черепашки. Дякую. Світлана Шибаєва, що хотіла в нас питати? Світланочка, зараз кажи. А ви нас будете запутувати? Я вам покажу. От, ліце, ушки, ланцюжок. Я зрозуміла. Це, можливо, хтось інший з викладачів проводить цю справу? Я просто не знаю нюансів. Ні, я в школі на фізкультурі та учитель. А, зрозуміло. Ну, маю надію, що він... Я просто не знаю нюансів цієї вправи. Давай так, я подивлюся. Я вас запутаю. Ми маємо рухатися далі, Світланочка. У мене ще є вправа. Давай я подивлюся в інтернеті і підготую цю вправу на наступну. Раз, добре? Бо я люблю приходити на заняття підготовлені. Так, окей, Женя щось хотіла спитати. Женечка, давай. Давайте так, ще Женя, Микола і Маргарита, і будемо рухатись далі. Прошу, я Женечка. Я хотіла сказати, що в мене є кіт і ящерка. О, ящерка. Як вони зживаються, твої коти, кіт і ящерка? Чи вони живуть в окремих кімнатах? І не ящерка в тераріумі. Ага. Я іноді просто в шоці від ваших вподобань, але, як на мене, це дуже сміливо тримати ящерку. Клас, Женя, ти така смілива дівчинка. Окей, Маргарита, знову здрасті. Ви зайшли до нас на вогник на молодшу групу. Що ти хотіла сказати? Мені теж 9 років, і я ще хотіла сказати до побачення. Окей, давай, до побачення. Так, і Микола, фінальне питаннячко. Давай, Микола, і ми будемо рухатися далі. Люба Поліщук, включіть, будь ласка, мікрофон. Да-да. Кстати, то що, от, покажу вам моє рисунку. Моє. Пока. Кстати, що я почав робити свої сквіші? Я не знаю, що таке сквіші. А, це такі антитези. Ти смігаєш, а ні, от вона вилюється. Ага, зрозуміло. Я в нас дивлюся, Микола вибрав свої заняття на нашому каналі Поклік. Тобто це акторська майстерність і якісь такі поробки, як малювати, робити поробки. Так, наступні питаннячка, давайте ми через справу, добре? Бо ми багато спілкуємося, нічого не встигнемо. Значить так, народ, стаємо на ніжки знову. Дивіться, я гуляла вчора парком. Дивилася навколо, що знаходиться в парку, і зараз вам прийдеться це все втілити за допомогою свого тіла. Отже, ви будете рухатися, просто рухатися. От я Оля, я рухаюсь по кімнаті. Ось я собі по кімнаті рухаюсь, сюди. І як тільки я кажу, а зараз ви перетворюєтеся в квітку, хоп-хлопочок, і ви маєте стати квіткою, добре? Ця квітка має стояти на одному місці. Ви можете розпуститися, можете там, наприклад, колихатися від вітру, ви можете бути красивою трояндою, можете бути малесенькою квіточкою, але такий має бути, знаєте, як стоп-кадрик, який може трошки рухатися. Домовилися? Отже, всі рухаємося спокійно по кімнаті, рухаємося, окей. І так, увага, зараз ви можете перетворитися в стовп, електричний стовп, фонар. Дивлюся на фонарь. Ліхтарик, вибачте, ліхтарик. Ліхтарик, о, є.
замріть, замріть. Ліхтарик точно стоїть, його навряд чи вітер буде колихати. Так. Мартин, завмерли, замріть. Оце супер для вас завдання, да, важке? Треба постояти хвилинку і не рухатися. Олесь, бачу, стоїть. Марічка стоїть, Марія, друга також, Женя. Ага, правда, я бачу тільки футболку Мате, але окей, Микола стоїмо. Тримаємо, так? Я стоп, свічу, або я стоп, я свічу. Найкращу лампочку на світі. Це дуже важливо передати настрій. Мені вже 200 років, і в мене вже там полущилося бочок, але я все одно стою. Бо я молоденький, мене вчора поставили, і я вас так красиво пасу. Це дуже важливо тримати настрій. Леоночка, Леоночка так телефон поставила, ніби вона реально дуже довгий вийшов з топчі. Клас. Максим, Шина, Даша, не рухаємося. Що це в тебе там лампочка? О, так красиво. Матвій рухається, ай-яй-яй. Каріна, молодець, прикольно. Ух ти, у Олександра два плакона вийшло, супер. Марічка, замри, не рухаємося. Рома рухається. Селімчик, молодець. Ага, Каріна та Зоря все ж таки знайшли, як зробити композицію. Подвійний стоп. Класно, рухається, світить в різні боки. Супер, класна ідея. Є. О, Матвійчик завмер. Лінуся, молодець. Так, трошки треба помучитися, постояти, поки Оля всіх подивиться. Олександра просто голова з текстом. Бачу тільки. Мартин, молодчинка, Мартин. Є. Женя. О, супер, Женя. В неї прям такий ромбик вийшов. Клас. Дуже класно. Молодці. Віка, тебе щось рухається. О, є, бачу. Світлана Асмолова теж молодчинка. Світочки, молодці. Є. Відпочиваємо, ручку опускаємо, рухаємося далі, рухаємося знову спокійно, рухаємося. А ще прогулюючи парком, я вчора побачила у нас в озері лебедя. Отже, маєте перетворитися в лебедів. В озері купаються, і там у нас ставок такий. Так, лебедь, в нього завжди витягнута шия. Це взагалі вважається дуже така, знаєте, така поважна, аристократична пташка. От я хочу бачити, що я найкращий, найблагородніший птах. Не такий, ні, я благородний птах. Ось так. Дивлюся, як хтось на колінках нас тримається. Хтось на ніжках, аби передати стрункість, молодці, лебеді, красиві, благородні. Ось тут дуже важливо передати ось це благородство цієї пташки. Він плаває, десь там є водичку, десь щось тобі там може щипати, але дуже важливо тримати ось цей образ. Є, молодчинки, відпустили лебедя, відпочиваємо, рухаємося. Просто рухаємося, а я продовжу далі, що я там побачила в парку. Але крім благородних лебедів, поруч ще плавали качки. Отакі. От зараз я хочу побачити, якою ви можете бути качкою, яка весь час бігає за людьми і шукає хліба собі поїсти, бо вони ніяк не можуть наїстися. Оп, поїхали, качки. Качки, качки, вони такі, вони простіші, їм головне, так, щоб тут у вас поїсти, я хочу щось поїсти. Плаваючись там тими крилами, машучись, плавають водичку, так. От вони набагато простіші, і маєте відчути ось цю різницю, дивлюся. Так, ага, Каріна, Зоря, вам взагалі дуже класно, бо ви можете один з одним взаємодіяти, тобто ви не одні. Не я одна качка, ми вдвох вийшли. Можете десь посваритися за якийсь кусочок хліба. Так, Златочка. Злата ж якийсь втомлений старий качок. Щось він там ледве ходить. Ага, дивлюся. Максим у нас такий. Так, Мартинчик. Матвій, відійди, будь ласка, на 2 хвилини. Без... О, Дашуля весь час щось їж. Весь час молодець. Так, вони взагалі такі. Весь час, о, Каріна, молодець, да-да-да-да-да, їм головне не показати, Женя, молодець, дуже класно, такий, з
скривилась. Не бійтеся бути смішними. Угу. Є, супер, умнічки, всі класні. Не буду кожного називати, тому що, щоб не витрачати час, але ви всі круті. Окей, добренько, рухаємося далі. Відпускаємо тачку, я йду далі, гуляю. І зараз я побачила красивий ліс невеличкий, і там дерева. От уявіть, яке ви дерево. Опа, і хочу побачити дерево з гілочками, яке колишеться від вітру. Давайте так, колишеться від вітру, ледь-ледь. Колишиться. Чи це може бути, верба в неї в гущині, наприклад, гілячка вниз, так? От, наприклад, можна навіть ось так десь похилитися. Можна зробити клен, можна зробити дуб, він зараз такий старючий, величний цей дуб. От уявіть, яке саме ви дерево. А тепер увага, налетів вітер на ваше дерево і дує в одну сторону. І зламав одну гілку. Ба-бах! Фух! Зламав гілочку одну. І вона, от, знаєте, повисла. От ви куди? І зламав. Фух! І зламав. І от відчуйте ось цей біль. От як Леона в насмішку поранила, і от у вас гілочка від вітру зламалась, і боляче вам трошки, боляче. Ох, і замучені цим вітром, замучені. Молодці. Дуже, насправді, ми ж не завжди граємо, так, в якихось позитивних персонажів, красивих. Іноді в нас щось може боліти, щинити. Ось це така нам... Вікуся, я обов'язково запитаю ці ручки, що я бачу, але після цієї вправи, добре? Давайте, іще для вас декілька. А тепер відпускаємо дерево, відпустили дерево, рухаємося далі, і зараз буде для вас незвичне, напевно, заняття. Завдання, уявіть, бо я вчора дійсно побачила в парку фонтан. І ось ви фонтан. Ви придумали, який ви фонтан. Чи ллється у вас водичка, чи не ллється, чи ви маленький, чи ви величний фонтан. Можливо, у вас там якась фігура стоїть всередині цього фонтану, і з неї ллється, можливо, у вас фонтан, це дівчинка, з якої ллється водичка. Ось я тримаю кувшин, наприклад. І завмерли. Я дивлюся на ваші фонтани. Хто який придумав? О, Женя така щаслива. Дашуля дуже така красива, витончена, молодець. Каріна класна. Ух ти, Леона взяла меча. Клас. Марія Ремінська, умничка. Так, Романчик, замри, бо ти щось рухаєш таки. Так, Каріна Зоря чекає. О, Злата. Вау, Злата класна сіла в лотос. Так, Марічка, дуже красиво, все, зрозуміла, там в ручках, напевно, водичка тече, клас. Світланочка, молодець. Вікторія Павлюченка, клас, молодчинка. Аня Ярмис, дуже ніжно вийшла. Олександра, молодець. Мартин, класний, молодчинка. Максимчик, теж класний. Ага, Олександра там внизу водичка. Лена, молодець. І я поки роздивляюся кожного у Миколи, водичка все біжить і біжить, біжить і біжить. Молодчинка, молодець. Селімчик, молодець, молодець. Світлана в ручках бачу у вас молове. Світланочки теж водичка. Супер, клас, Матвійчик теж молодець. Всіх, здається, всіх. Все, Каріна та Зоря придумали, як понести. Клас, побачила. Молодчинки, супер. І останнє для вас завдання, і переходимо до ваших питань. Зараз уявіть, рухаємося, відпустили фонтан, знову рухаємося. Останнє, що я вам даю, це на, подивимося, що ви придумаєте. Це таке, знаєте, останнє вправа на фантазії. Уявіть, я думаю, ви точно бачили, гуляючи в парку або по якійсь центральній вулиці, вуличних музикантів. От ви вуличний музикант. Взяли з собою шляпу збирати гроші, поставили її перед собою, дістали свій інструмент, на чому ви будете грати. Я зараз хочу подивитися, і я спробую розгадати, на якому інструменті ви будете грати, аби підзробити трошки грошей для нашої армії ЗСУ. Ага, Каріна навіть принесла цю шляпу. Все, дивлюся.
Поїхали. Значить, Світлана Асмолова співає. Супер. Вона вирішила не грати на інструменті, а співати. Так, Селімчика не бачу поки що. Так, далі. Аня Ярмус у нас грає на скрипці. Правильно? Якщо неправильно. На гітарі. А, це арфа, напевно. Бандура. Так, добре, тоді грай далі, я ще подумаю. Так, Марія в нас. Чому в нас Марія ось так? Це в тебе скрипка? Слухайте, як ви... Ага, от Олеся чітко бачу, на барабанах грає. Так, Олеся? Якщо я правильно кажу, ось так. Якщо неправильно, ось так. Так. Каріна на якійсь трубі грає, щось такого плану. Ні? Угу. Так, Ліоночка, хитруня. А ну візьми, будь ласка, уявний предмет. Дуже просто взяти справжній музичний інструмент. Уяви, тобто, якщо ти граєш на скрипці, ти її затискаєш ось тут, тримаєш ось ручку, взяла смичок і ось ти смичком граєш. І пальчиками ось. Я ніколи не грала на скрипці, але я ж бачила, що ось це ось має бути. Якщо це гітара, то гітару я тримаю ось. Гриф тримаю, і ось тут я граю на гітарі. Якщо я граю на бандурі, наприклад, ось бандура завжди стоїть на цих, на колінах, ось тут в неї теж є гриф, ось цей, і ось граю, там так розложисто. Як мінімум. Так, я дивлюся далі за вами. Це Леона, от бачиш, що грає на скрипці. Олесь, не треба брати інструменти, уявні мають. Це дуже, от, скільки я з вами не спілкувалася, Микола продовжує грати на своїй сопілці уявні. Молодець. Ага, Марія все ж таки взяла справжню. Так, Олександра теж, напевно, грає на бандурі або на якійсь арфі. Ага, Лєна принесла собі фортепіано, так розумію, невеличкий синтезатор. Ух ти, Матвій, супер рок-н-рольний парень. Є. Молодець, кепка, одяга, окуляри, такий клас. Я зараз зіграю вам тут рок. О, молодець, кепку перевернув, молодчинка. Так, Злата в нас грає на гітарі, я так розумію. Стільчик взяла з собою. У дівчат там вже якийсь рок-концерт у Каріни з Зорею. Я так розумію. Так, Максим. Максим, чи то на барабанах грає? А, на гітарі, напевно, на гітарі. Не забувайте чітко уявляти. Ось гриф, ось я маю тримати ось цей гриф. Ось, ось бачите, є, ось має бути цей проміжуточок. Так, Дашуля грає на сопілці на якісь ліричні. Так, Рома грає на якійсь тарілці. Рожевій. Так, Анюта на барабанах. Яна на трубочці, ага, на сопілці або трубочка. Марія вже втомилася, в неї обід у маску, вона ні на чому не грає зараз, так дивлюся. Так, із, ага, Олександра на, ага, Анюта вже за щочки тримається, ух ти, Артем, о, Артем Люлька, привіт, так, а на чому це нас, а ну ще раз. Це чи контрабас такий в тебе величезний, Артем? Ти просто взяв цю подушку, вона мене тепер збиває трохи. Артемчику, ми просто включаємо-виключаємо звук. Я потім поспілкуюся. Окей, давайте тоді стопчик. Давайте так зробимо. Дашуля, будь ласочка, допоможи мені. Давай все ж таки ще раз, хай кожен скаже, на якому інструменті він грав. Домовилися? Я якраз перевірю свої, знання чи як свою уяву. Окей? Значить так, в кого ручки з'явилися, з тих починаю, ви можете сказати, що в нас є. Даш, в нас є час, чи там потім якесь наступне заняття починається? В нас ще можна пару хвилиночок зайняти. Є пару хвилин. Окей, Селін, давай, поїхали. Дякую всім, ви були в поті, зараз по ручкам пройдемося, з кожним поспілкуємося. Давай, Селін, що ти хотів сказати і на чому ти грав? Селім, мікрофончик. Давай, кажи. Дивися, що в мене.
Да, дуже красива футболочка. Ти грав на якомусь інструменті? Нової. Добре, добренький. Окей, я вітаю тебе, це дуже класно. Вікторія Павліченка, прошу, ти дуже тягнула ручку, пам'ятаю. Кажи. На сопілці грала, так, напевно? Угу. Кажи бігом. Я вмію нас... дуже гарно рисувати, малювати. І зараз покажу. Давай, один найкращий малюночок, і Аня Ярмуць готується, наступно будеш ти. Це мій, от, це от. Ага. Це любимий малюнок. Я прикольний в неї оченята крутезні. Клас, молодчинка, розвивайся далі. Так, Анюта Ярмусь, прошу, на чому ти грала, що я ніяк не могла догадатися, скажи, будь ласка. Я хочу сказати два, щоб я два рази руку не піднімала. То спершу про інструмент. Угу. Я грала на лірі гімн України. Мід, о, це дуже круто, що ти навіть знала. І ще одне. І пам'ятаєте, як ми грали ту гру камінь, комари і такі стаки? То одного разу то я хотіла, щось там із татом робила, і я хотіла, щоб коли якесь було питання, щось таке було, що ми щось говорили, і так само, як то. Ага, зрозуміла. Повторити цю вправу, так розумію, так? Вона мені сподобалась. Окей, домовилась. Я обов'язково до якихось справ повертаюсь, просто періодично. Добре, Марієчка зараз каже, Світлана Шибаєва готується. Прошу, Марія. Чекаємо. Ага, кажи, зайчиком. Я грала на піаніно. На піаніно. Ага, можливо, я просто не побачила, не попала в кадр. Добре, молодець, дякую, що... ти мені сказала. Світлана Шибаєва каже, Олександр готується. Я на барабані грала. Ага, супер, дякую, дякую. Тобто треба було б більш, можливо, активно ручками працювати. Олександр каже, Микола готується, Люба пише. Я грав на скрипці. На скрипці, дуже круто, молодець, молодчинка. Єдине, що більш має бути розложисто ось цей смичок, бачиш? І тримаємо ось тут вже ж них скрипка, ось вони завжди під боріддям тримають. Ось пам-пам-пам-пам-пам. Є. Микола, кажи, Каріна Колісніченко. Планет. Планет, крутяк, умнічка. Каріна, готується Женя. Я не на трубі грала, а на сопілці. На сопілці, український красивий музичний інструмент. Зрозуміла, дякую, Каріночка. Каріночка, Женя каже, Олесь готується. Я грала на гітарі і махала шляпу. Ще я хотіла показати, я зробила такі бумажні палочки-поки, коробочку. А, прям цілу коробочку? Прикольно. Боже, які ви молодці, класно, молодчинки. Так, дякую, Женюша. Олесь каже, Лена готується. Так, я можу показати каток з домка, три кота. Що показати? Котов. Котов? Коти живуть, три кота. Ага, добре, покажи або покажеш. Окей, давай, в тебе 30 секунд. Окей, Лесь побіг за котиками. Вікторія, ага. На чому ти грала? На сопілці. Я грала на... скажу по-русски. Я грала на, как сказать-то? Не знаю. Нет, на, такая труба. Є саксофон, є, наприклад. Окей, давай згадуй. Олесь, дякую, кота твого здоровесного бачила, мені здається, він більше, ніж ти. Лена, включаємо Лену, Марія Мазов готується. У нас буквально хвилинка і просто нас... Дивіться, що я саме намалювала. Ага, там якийсь танк і щось зверху, якась тваринка, ящерка. Намалювала. Ага,
Дякую. Молодчинки. Бачите, як ви гарно малюєте? Мені нема чим похизуватися, на жаль. Так, окей, дякую, Леночка. Ну, Лена в нас грала на фортепіано, там я чітко вгадала. Марія Мазур, Даша Біліменко готується. Я на піаніно грала. На піаніно, ага, зрозуміло. Добренько, Даша Біліменко, прошу. Готується Каріна та Зоря. Грала на сопілочці. На сопілочці, так, я точно пам'ятаю, було таке. Так, готується Марія Ремінська, зараз каже Каріна та Зоря. П'ята дівчинка. На чому ви грали? Я на гітарі. А Каріна? Не на чому. Все, кайфувала від того, як грає Зоря. Зараз, Селімчик, просто я вже давала тобі слово, так нечесно. Все, всі бажаючі сказали, хто хоче. Марічка залишилась в нас. Ага, Марія Ремінська, так, дякую. Я і все Україну співала пісню. Мой ти зайчик, я маю надію, хто чув твою пісеньку, вдома сподобалося. І Олечка, остання ручка від Максимчика, довго вже чекаю. Максим, на чому ти грав? На сопілці і гітарі рок-пісню. Ох ти, крутяк, я б хотіла почути рок-пісню на сопілці. Так, що в нас по часу, скажи мені, будь ласка, Даша? Його вже немає. Немає. Зайчики, вибачте, будь ласка, просто дуже багато ми з вами працюємо, і іноді немає часу поспілкуватися. Настільки одна годинка. Але я вам дуже вдячна за увагу, бо сьогодні було дуже багато, і в нас було реально кайфове заняття. Маю надію, що вам сподобалось так само, як і мені було працювати з вами. Всіх цьомою обіймаю і всім дякую. Маю надію до зустрічі. Олечка, дуже вам дякуємо, це було неймовірно. Діти, ви молодці. До наступних зустрічей, ми з вами не прощаємось на сьогодні. Всім бувайте! Бувайте, мої хороші. Пока-пока. Бувайте.